Угу. А куда можно вещи? Та положи там он збоку. Да, покривало садись. Угу. Садись, Гляна, я сейчас вам помню. Добренько. Мне уже страшно. Чего? Не знаю, я что буду кричать. Ну да, мне еще и дома занимается. Это страшно, я не услышала. Мне казалось, что уже ничего не будет. Слышишь, не хватает. Тебя так силы, может, только. Так що, страшно чи що? Да. Просто Ну, взяла? мыться. Просто взяла? Та просто воно вже так болить, що мені страшно даже касатися. Просто взяла? Ні. Ну розказуй, що болить так, що ти не можеш. Получается, работа стоячая целый день, по 12 часов. Из-за того, что, ну, А що ти нагрузка. стоїш? Що ти робиш? Продавец, продаю в магазине, рукавички работаю. А ти казала, манікюр робиш там щось. Тату-мастер. Тату-мастер. Ну, я вообще за маникюр не рассказывала, если честно, может, не Ну, могу. ти знаєш, щось друге, я вже перепутав вас. Люба не любить, свята не світ. Да, и в Катя магазине Никас. работаю, и Ну. туда вот тут постоянно болит, и поясница сгибается вперед, не могу и назад поставить, я не знаю. Вот тут Як так і вот. згибається вперед. Ну, вот тут будто поясница постоянно так прогнута, а обратно А. поставиться не можешь. Ага. Но оно вот тут вот начинает, ну, очень сильно болеть, согреваю, еще ничего не помогает, я уже не знаю, что с ним робити. А сни сняться тобі? Ну, таке. Кстати, сон начал ухудшаться. В последние Ну. дни я что-то сплю, просыпаюсь, ну, коты шарулят, я проснулась. Все. Коротше, все тобі поганий сон, а сни сняться рідко, мабуть, або погані. Ну, таке щось. Таке, руки не міють, плечі болять. В последнее время я заметила, что вот руки начинают холодно. Ну, быстро. Мерзнуть. Да. Хорошо, головні болі часті, Да, головокруження. да. Зараз голова У болить. мене на роботі останні 2 дня голова кружиться. Хоча такого не Як було. звати? Люба. Люба. Голова зараз болить? Чесно? Отут давлення з автобуса як стало було в затилочній часті. Да, Ну, ви. таке от, да, боліло. Ага. І все. Пройшлася, перестала. Ну да, а так нормально вже не було. А панічні атаки? Є? Я даже не знаю. Ну я вже бачу, що вони є. Ну да. Или тривожне состояние. Тревожное состояние постоянно, если честно. Скільки? Наверное, да, ну, с детства. С детства собака покусала, и все время вот так и вот. З дитинства це тягнеться. Понятно. А тут ще понапрягалась на роботі. А тобі така робота не підходить. Якщо там платять хорошо, ну ладно, якщо там платять хорошо, то можна тільки вивести з цього состояння і піддержати, якщо ти будеш по 12 часов на ногах, тебе буде заматувати. Скільки років тобі? 22. 22 всього-навсього, а ти вже не можеш вистояти, бачиш? Или міняти роботу треба таку, щоб, ну така, щоб ти не перетруждалася. І все одно тебе виводить з того состояння. Зараз я зроблю, тобі лучше стане. Но саме погано панічні атаки, це тривожне состояння. Якщо у тебе швидко відпустить, ну, значить буде швидко лічення происходить. А якщо воно буде вертатися, тому що як тільки паніка, тебе тільки тривога, чи ти й паніка пробувала. Паніка це коли... И то пробовать. Дивися, що як дихання забувається, пульс піднімається, страшно стає. Є Отаке, таке. ну оце сильна паніка. Що ти боїшся, що зараз з тобою щось случиться. Це як треба бомблять, тобі взагалі цунамі. Да, це вообще. Ну от, а йому, якщо в нього паніки немає, побомбили, не попали, та й ладно, він далі спить, розумієш? Так чи ні? Да, Ну да. да. Ну от. Ну ладно. А по ногам що? Не болять коліна, коліностопи? Да, ну, вот, например, ну, как обычно, от нагрузки могут мышцы болеть. І все. Ну, Тазобедрені сустави, коліна. ну, тазобедренные суставы могут тянуть, но сильно не напряжь, ну, сильно не наклонишься, ну, тут вот что-то там может внутри обтянут, косточки, что подсгибаю. Когда. Хорошо, вставай. Не бойся, нічого больно тобі не буде, футболку знімай. Угу. І вставай так по лінії. Дивися. Спиной? Туди, лицом, от люба лінія, дивись, які лінії. От полюбі, яка тобі нравиться. Да. Так стань і стой. Руки повісь, просто хай висять, не треба їх передавлювати, нічого. Ні, повісь, хай висять руки. Хай висять. Не бойся, ніхто тобі нічого не робить.
А от як тебе звати? Данил. Данил, сядь напроти неї, будеш дивитися, як у неї рука, це бачиш, от сюди виходить. Одна ниже как будто. Ну, от ще нижче, і вона оце сюди заходить, бачиш, в Да, душі. да, да, да. Раз, стой. Ну, зазори можна сказати, що тут ось чуть-чуть не такий зазор, як тут, тому що ще тебе штани тут передавлюють, непонятно. Ладно, дивися, тебе тремор, бачиш, немножко непроизвольні движення, бачиш, в неї трусяться ці волоси. Там у меня постоянно так сколько. Це за те, що мозку не вистачає кровообращення, понятно? Ладно, а ну-ка, давай штани знімати все одно треба. Іди, знімай штани і лягай так. Куда йти? Та нікуди не йди, знімай штани і йди сюди лягай на стол, подивися, на щіко нога в тебе коротше. І як потім вирівняємо, дивись, вставай, лягай туди лицом на живот. Раз, на живот, хоп. А може вони одинакові, не знаю, ну треба поміряти. Іди подивись на стікло. Бачиш, як п'ятка заходилась? Так сюда видно, да. Бачиш? Да. Ну от як вийде вирівняти, ну і по пальцям, бачиш, це коротше. Да, бачу. Ну а по п'ятки взагалі дивися. Так, получается в палец. Ну готово. Раз. Все, далі не згинається. Ну, можна сказати, що оце помішає. Ні. Півтори ладошки. Раз. І тут півтори ладошки. Сюди. Побачили, що коротше. Да. І вони внутрі, ось бачите, лежить внутрі. Це так не лягає. А це лягає. Вірні, потягнула, вона лягла. Ну все одно зараз полежить, оця дужче викручена. Раз, потім. Бачиш, як падає? Бух, зараз я їй сказав, вона зараз буде кидати. Як вже проб'є команда, упаде. Ну все одно не падає, бачиш. Да. Оце все стягнуто. Зараз подивимося, як тріщить. Не тріщить, хорошо. Ну вона сюди йде, бачиш? А сюди не йде. А плоскостопие розіграє? А? Плоскостопие Ну розіграє? так оце ж з дитинства в тебе було, треба було тебе, тільки ти родилася, поправити, масажнути, і в тебе б не було такого. Видимо, мама була спазмірована, ти внутріутробно лежала, здавлена. Понятно? Тому родилася така. Не було ні дисплазії, ні кривошеї, нічого не було. Та ні. Вот сюда лучше, сюда чуть-чуть иде лучше. Раз. Хорошо. Запомнили на себе короче, і як лучше. Ну, получится выровняем, не получится не выровняем. Ну, а що робити? Ну, може получиться. Встаємо, Люба. Не пригай так, злазь. Та зараз паніка пробиває? Це таке. Ну давай, вставай, зараз ми будемо убирати паніку. І ти поймеш, що тобі стає веселіше. Слухай, ти сідай сюди, туди лицом. На Туда табуреточку, лицом, туда да? лицом, да. Значит, давление должно у женщин быть 100 на 60, 90 на 60, 120 на 80, то повышено, то мужское. У мужчин 120 на 80, 110 Да? на 70, да. Так если у тебя будет 120 на 80, то воно повыше. Пульс должен 60-70 быть. Если він високий, даже если давление нормальное, а пульс высокий, це все равно, що давление підняти. Сейчас посмотрим. Все, молчи, не балка. Та пульс около 100 десь. Може, скажеш, я йшла там туди-сюди. Ні, ти вже тут 5 минут сидиш. Стоїш. Не двигайся толком. Бачите, 27-84, пульс 92, чуть-чуть я не вгадав. Тобто і давлення повищене 130 на 85. І пульс повищений. Це говорить о тому, що в тебе крепкий міофасціальний синдром. Що таке міофасціальний синдром? Мишці в тебе в спазмі.
Треба полічити твої мишці, і в тебе все нормалізується. Ну, в некоторих воно швидко лічиться, в некоторих не швидко. Як у тебе буде, ну, не знаю. Ну, знаю, що 80-90%, що тобі зараз легше стане з першого сеансу. А ти куди-небудь обращала, що-небудь тобі робили? Ну, массаж. І що? Ну, массажировала. Ну, конечно, легче было, ну, а так. Як масаж, Не легше. ставили. Угу. А ти в больницю не ходила? М. Ну, ладно. Там все одно це не лічить. Може хтось і лічить. Не, ну один раз ходила, мені приписали корсети, таблетки і все. Ой, Ну, там. які корсети, тобі ж стане ще. Ну, а то і все. Руки повісь, не витисали. Зараз я нажимаю по точечкам. Шкала болі від 0 до 10. Як наполовину там болить 5, якщо сильніше болить, А кричать можна? кричати можна. Ну, я не буду тобі больно робити. Просто якщо тобі буде больно, кажеш, що там 5, 6, 7 чи 10 саме більше. Ну, короче, щоб оцінити. Да, щоб я понял. Якщо не болить, ну болить. Якщо куди-то що-то буде йти в голову, чи в руки, чи в ноги, теж кажуть. Понял? Ну, хорошо. Поехали. 0, Ну, тут вот с этой стороны больно. Наверное, 5. 5. Так, Это нормально. нормально. Так. Ага, просідаєш. А так. Ну, я не скажу, что больно. В Просто, общем, ну, з цифрами чувствую. ти не дружиш. Все, хорошо, давай так. Не больно. Так. Ні. Так. Ой, я тут уже, наверное, 7. Ага. А вот так що? Ага. А вот тут. Вот тут тобі не нравится, да? А так. Тоже там Так от, смотри. 8, наверное. Боль, щекотка і не нравится тобі так, це все одне і те, що це воспалительний процес. Щекотка, якщо тебе щекочеться, це воспалительний процес, воно тільки поробив проход. Якщо в дітей щекотка, то спазмірування діти. Ну, врачі голову куди поворачується. О, так це ще нічого, законного куди бокове зрення носить. Ну, вона должна за плечо заходити. Запомнила? Ну, якщо далі буде поворачуватися, значить далі, ну, якщо побачиш далі, значить далі поворачується. Согласна? Да. А тяне не тяне, як ти повертаєш туди-сюди? Ну, в цю сторону не так, а вот цю тягне. Запомнила. Запомнила, да? Хорошо, а вот Не знаю, да. Ну, с этой стороны больновато. а вот так. Щекотка чи боль тут? Ну, просто неприятно. Не нравится. Хорошо. Ну давай ложи сюда лоб. Лоб. Ты хотела бороду куда? Вот все все спазмировали бороду сеансов 5 может, понял? Голова закружилась. Ну, чуть-чуть. По рукам, по ногам щось пішло. Ну, у меня руки холодные. Похолоділи руки. Да. Ага. А по ногам що пішло? Да, ну ничего, это нормально. Нічого. А в глазах що? Може шапочка? Закружилась голова просто. А що, може шапочка на голові появилась, така мурашка? Що? Та вроде нет такого не было. Нема, так? Да? А що може помінялось? Може щось прояснилось або ще щось? Ничего не понял. Нічого не помінялось. Ну хорошо, кажеш, що нічого не помінялось. А ну-ка руку піднімай, десь. Руку піднімай, і вона должна тебе за голову. Да, я буду піднімати. Вона должна за голову так заходити, а вона тільки ось піднімається. Бачиш? Якщо отак, вона піднімається. А отак, все. Ще й руками, чуєш, їх тріщить. І руками опускається. Це все стягнуте. Дивись. І все, далі не піднімається. Должна заходити сюди. Да, так це тут усе болить. Поняла? А отак. Это вообще какая-то... Всі міжреберні мишці болять, тебе стягнуто все, тебе вдоха, мабуть, немає. А ну-ка вдихай на повну. І все. Ти должна так все. А ком у тебе теж є, да? Ком? Ну, так. Буває? Да. Як перенервничаєш, чи в Да, конце дня? да, да. Як нервничаешь, переживаешь, волнуешься. Це теж по цій причині. Ну ладно, ну дивись тепер, далі бачиш. Ну, звісно, далі. Ну, хрустнуло, да. Ну, звісно, далі, я бачу по зазору. А втягнуть менше стало, ну попробуй. Да ну, тут где-то чуть-чуть тянешь трошечки. Ну менше. Ну да. Хорошо. А ти ж прийшла спина боліла тебе? Ну чуть-чуть. А зараз не помінялось нічого? После автобуса встала, це вообще так розболілась. Ну, а зараз менше стало? Ну да. А я ж поясницю не трогав, бачиш? Шию тільки поправив, а спина менше стала боліти. Мгм. А ти не кажеш. Кажу, що помінялось? Нічого. Я ще не поняла. Іди сюди. Куда? Та не бойся, підходь сюди. Ні-ні-ні, порозворачуйся. А так? Лягай животом так. Раз.
А руки куда? А руки вложи, ноги чуть назад отстав. Да. А що отак? Ой. Больно. А так. Больно. Бач, єлі дотрагується, в неї все болить. А так. Ну, ноги Это так то. нормально. Ну, неприятно, но А лучше, вот чем... Вот тут тоже больно. Коротше, больніше саме отут все. Да. Хорошо, згинай ножку. Раз. А вот так що? Больно. 20, да? Да. Давай другу ногу. А тут, То же самое. а тут. Мгм. Все болить, лежи. Більш больно поки не буду робити. Те затягнуте все тазове дно. Те можуть бути кісти, поліпи, фіброми, міоми, всяка фігня. Яєчники боліть, там, матка опускатися, перетягуватися, може передмісячними болезні бути. Больно. Оце все стягнуте, там, все затягнуте. От якщо будеш знати, якщо вдруг щось тебе по-женськи, то тільки по цій причині це 200%. Поняла? Ага. І запори за цього. І геморрой по цій причині, якщо вдруг таке буде, знаєш, що це із-за того, що тут то все спазміровано. І якщо ти забеременієш, а може ще й не забеременіти по цій причині, якщо забеременієш, треба буде поробити тобі масажі хороші, правильні, щоб розслабити тазове дно, щоб дитина лежала свободно. Якщо вона буде здавлена, буде таке, як з тобою. Поняла? Оце, віддать, твоя мама була спазмірована, або повредили при родах. Ну, я думаю, що була Природа. може при родах. Так за цього ж і роди трудні, із-за того, що мама спазмірована. А що зараз з тобою відбувається? Да болит, мне все тянет просто. Зараз болить? Ну, ровными ногами стоять тяжело. Так а підігни їх, щоб не робити. Отак лучше, тому що це все укорочено. А ну вставай. Пройдися, може щось помінялося. Ну, вот тут трошечки, может, легче. Вверху. А поясниця ні. Поясница болит. Як боліло, так і болить, оце як 100% було, чи менше щось? Ну, может, меньше. Да. Чуть-чуть, так? Да? Значить, давай, дивися, опять лягаємо на стул, подивимося, може ноги вже вирівняють. Так же самое в первый раз? Ну, як ми ноги міряли, так. Да. Може вони сяду не вирівняються, а може і вирівняються, тому що я поправив. Так от іди дивися. Раз. Я вижу. Бачиш? После с тем, что было, да. Чуть-чуть осталося. Почти ровно. Хорошо. Вставай. Де тобі ноги подрівняла? Ти не знала, що в тебе коротша одна нога. Не знала. Це ще... Я Шли со спиной. Да, якщо це Так, а сказав, дальше вона ще ноги буде є. себе може з панічними атаками може наворачувати, що в неї коротша нога. Іди сюди. Опять лягаємо так. Раз. Раз, раз. Зараз подивися, непонятно, що будемо робити, а тобі буде ставати легше. Ну, якщо вийде. Ну це все забите, просто жесть. А в тебе такий вес давно Нет. набрала? Давно? Наверное, я начала работать потихонечку. Оце ж ти зашлаковуєшся. Ти ж гормональних препаратів ніяких не приймав? Не принимала. Не, колись один раз на місяць пропала, а потім відказалась. Давно? Дуже давно. Це Після було того не 17. поправилась? Ні, не носила. А що ти тоді пила їх? Мені гінеколог сказала, пропий на всякий случай. Ага, на всякий случай. Даєшся гормональних препаратів, на всякий случай. Ну, так сказав врач, я думала. Ну понятно, врачі що як накажуть. Не больно? Та ні. Ну хорошо. А ну и другую видимо. Голова часто у тебе кружиться, да? Ну, в последнее время, да. Ти ж тобі не докачує. Оце ось не больно це вниз. Больно. Тут як зашлаковано. Не смотри, що з тобою може бути. Зараз я зроблю, і може в тебе буде, ти почнеш часто в туалет бігати. В тебе буде по маленькому, по великому світати з тебе, шлаки В оти. принципе, хорошо. Ти і так бігаєш. Мгм. Так надо, сейчас мы должны сделаем спину. Сходишь. Чего ж ты не сказала? Потому что вчера была такая типа 40 с чем-то. И тоже бегала через каждые 20 минут в туалет. Потому что як паника частіше бігаєш в туалет тоже. Конечно. Як сильно зараз больно? А Вот що? это внизу больно. А в ноги зараз йде щось в ноги?
Ноги, ні, там саме поясниця, оце все. Оце все було. Да. Які цифри від 0 до 10, то які так роблю? Наверно, 8. Бо ще не треба гладити. А тут? Там нормально. Оце все забите, то розшиковано. Зараз і це буде все боліти, мабуть. Я смазую, воно вже рано болить, чи ні? Та ні. Хорошо, ще не почав. А чого ти боїшся іголок? Боюся. Ну то сколько Я сказати, не вони боюсь. а ти їх взагалі чувствувати не будеш, понял? Просто не будеш чувствувати, тому що ти... Ну, непонятно все, уговаривать не будемо, так просто ефективніше набагато з іголками. Ну, коли ти так боїшся, то Боюсь. не будемо. Що зараз з ногами стоїмо? Холодок коник пишу. А поясниця як боліла, так і болить? Ти ж стояла так, ноги були натягнуті, Та боліла. вроді би легче. Зараз легше стає? Ага. Ну ти можеш їх підігнути, щоб вони тобі не натягнуті. Воно якось само вирівнялося. А, виразить, тобто відпустила. Ти ж як вперед їх дужче, тобі хуже стоїть, як вперед ти їх підтягуєш. Назад. Туди? Отак лучше стоїть? Ну, я не знаю, я так от їх подумала. Тобі отак лучше? Ну так. Тому що так може дужче натягнутися. Не знаю, ну так якось легче. Легше. Ну хорошо. Що тут ці цифри? Щось я собі не поняла. Не поняла. Значить, якщо не поняла, значить не поняла. Ну стоп. Зараз подивимося. Баночку. Чи ти будеш видержувати? Що там? Ой. А тут теж больно? О, да, теперь больно. Жестокая баночка, как дети говорят. Ты просто, ти оцю взагалі не видержиш, тобі єлі-єлі роблю. Це тебе, дивись, зараз це красне, бачиш? Да, Воно вже буде- покрасніло. Воно буде зараз стояти минут 20, тому за 10 секунд, за 20 должно розійтися. Воно буде стояти хто зна скільки. Із-за того, що тут забите все, не може кров швидко розійтися. Короче, Люба, запаханная ты девочка, понял? З тобою треба поробити, тому що воно буде далі може тебе наворачувати і хуже тобі ставати. Я ж говорю, А медикаментозно це не лічиться. Понял? Ніякі золоті таблетки тебе не вилічать. Отак цифри які. Терпімо. Ну-ка ноги назад чуть-чуть став. Терпімо. Назад, Назад? до мене, да. Отак свободніше. Що зараз отак? Ну, трошки легче. Ну, вот там, Цифри. наверное, 6. 6, типу, да? Чи не терпімо? Нет, там 6 было. Ага. А чого ти так аж піднімаєшся? Не знаю. Оце все забито. Її поробити, її поотпускає. Тільки треба, щоб позвоночник на місці був, в неї не на місці. Я поправив, зразу нога вирівнялася. Зразу нога вирівнялась. Поняв? Я ж нічого не робив. Тільки поправив. Непонятно, ви не поняли нічого. Не крутив, не хрустів. Ну вона зараз може бути нестабільна. Це лопатка. Ось бачиш, тут ямка, а тут вона випирає. Да. Це затягнута вона вже. Це болить? Там, ну, Не особо. болить? Ну хорошо. Ну це лягає хорошо, а ця не хоче лягати. Зараз вона почне на наростати. Що так, Люба? Ну, наверное, 5. А отак. Нормально. А отут. Тут не нравиться тобі больно, так? Наверное, Я ж сказав, що щекотка це все одно, що боль. Тут то зараз буде боль. вот тоже сейчас уже больно. Тут то? Мгм. Це все болить, бачите? І отут ось все буде. Цифри. Я Бачиш, руками з тебе треба гладити. Не пухнеш сильніше. Треба виглажувати, потім воно кровообращення улучшається. Лучше стане. А настроєння в тебе ще не добуває, паніка менше не стає. там уже меньше уже стало. Ну, от, вже менше стало того, що крові більше мозку пішло. Поняла? Мгм. Що там? Не больно? Нормально? Ну, терпимо. Тобто больнувато це все, так? Да? Ну, да. Да. Не царапається моя рука? Ні? У мене вже мозолі. Шишаві руки, вже постирали їх позагинало у мене вже такої роботи. Що так? А в ноги пішло, що? Сколько вы этим Она занимаетесь? холодная. Та давно Просто вже. холодная, конечно. Ну, нога холодна. Тобто, Таке ощущення, тільки що руки, холодно. а руки нагрілися? Рука нагрелась, а ноги нет. Хорошо, так це ж клімат-контроль чоловічий я називаю. Понял?
тільки просто мишцю буде якусь там. А тут уже пройшло поясниця, да? Да, легче. Хорошо. Що таке гикаєш? Ти простудився чи кому тебе горе? Там, ну, простудился. А може і таке. Чуть-чуть. На кому похоже? Може може, простудився? і Він не давно знаю. гикає? Він все время. Так це Я кому? скажу Це так, кому що- ти спазмірований? А Да, хто может быть, даже Він на на осмотр колени не ходил. жалується все время. Я ж теж Куда не ходил? На осмотры? Не ходил. А куда ти должен йти? В больницу Та надо. тебе ніхто не обратить внимання на цей ком. Це я бачу, що є. Ми не розуміємо, що воно таке взагалі. Да, і в Люди больниці. далеки от этого. В больниці теж не розуміють, що це таке. А якщо навіть Люди розуміють, то образованные, там тоже люди должны сидеть. Должны. Должны, я понял. Слухай, якщо б це всі могли всі в больниці, ви б у мене тут не були. Поняла? Ну, да, тоже верно. Так, лягай опять. Топик. Голова. Rains fall, silence cleans, night gloom, shattered dreams, time fades, been stays, light, died, hope decays, heart breaks, dreams and be a memories, run for the deep, voices go shattered moves, instance, love and bruise, heart breaks, disappear, memories run for the deep, tears falls, windows blue, brand is slowly handed still, close your eyes, start to hide, dreams cracking, truths collide, voices go shadow moves, eyes, hands, and love and bruise, heart bruise, disappear, memories run, voice near, heart breaks, disappear, memories run, voice near. Rains fall, silence cleans, night gloom, shattered dreams, time fades, been stays, light, died, hope decays, heart breaks, dreams and be memories run for the deep, voices go shadow moves, instance, love and bruise, heart breaks, disappear, memories run for the deep, tears falls, windows blue, brand is slowly handed still, close your eyes, start to hide, dreams cracking, truths collide, voices go shadow moves, eyes, hands, and love and bruise, heart bruise, disappear, memories run, voice near, heart breaks, disappear, memories run, voice near. І паніка зразу походить. Вони там 20 трав, які розслабляють мишці. Ну це не означає, що вони тебе будуть лічити. Це треба в комплексі з тим, що я буду робити.